Напередодні чергової сесії Одеської міської ради фракція Української морської партії Сергія Ківалова обговорила низку питань, які будуть підняті на найближчих загальноміських депутатських зборах. Одне з найважливіших питань – це міська програма із впровадження імунного паспорта одесита, що у найближчому майбутньому буде запроваджено на загальнонаціональному рівні. Це черговий соціальний проєкт Української морської партії Сергія Ківалова, який був запущений університетською клінікою Одеського медінституту Міжнародного гуманітарного університету. Наявність таких документів обумовлено новим часом, на який наклала відбиток пандемія коронавірусу. Без імунного паспорта переміщення між країнами неможливі. Лідер партії Сергій Ківалов переконаний, такий документ повинен бути доступний кожному одеситу. Ми провели експеримент. Понятно, що це експеримент, який сьогодні підтримує Українською морською партією. Так я хотів би, щоб всі присоединились до цього. Це дуже перспективне і потрібне дело. Самое важное, мне обычно задают вопрос, а сколько это будет стоить? Вы знаете, это наш социальный проект, и я хотел бы, чтобы все то, что мы делаем в отношении иммунного паспорта гражданина Украины, иммунный паспорт одессита, ну, все эти процедуры, если это социальный проект, то они, естественно, должны быть бесплатны. Я подчеркиваю, бесплатны. Це вже не перший соціальний проєкт Української морської партії Сергія Ківалова, який отримав позитивні відгуки у одеситів. Нагадаю, вже кілька місяців в університетській клініці медінституту МГУ роблять безкоштовні тести на виявлення коронавірусної інфекції та антитіл. Також клініка пропонує різні види обстежень та реабілітацію після хвороби. Імунний паспорт – черговий етап в напрямку охорони здоров'я громадян. В иммунный паспорт заносятся все прививки, которые получил гражданин, ребенок. Это позволит беспрепятственному выезду за границу, так как мы понимаем, что сегодня порядка 6 миллионов украинцев, будь это трудовая миграция, либо выезд по служебным командировкам, либо просто на отдых за границу, он облегчится в связи с приобретением иммунного паспорта. Я подчеркиваю, что иммунный паспорт уже Украинская морская партия совместно с Международным гуманитарным университетом изготавливают, проходят все прививки одесситы абсолютно бесплатно на базе университетской клиники. Я убеждена, что эта инициатива должна быть реализована на территории всего города Одессы и внедрена в других регионах. Ще одне важливе і актуальне питання, яке депутати морської партії піднімуть на сесії – переїзд Конституційного суду до Одеси. Сильна правова школа та багаторічні традиції в юриспруденції – серйозні аргументи, щоб це питання вирішилося позитивно. Головне, що і керівництво Конституційного суду виступає з тим, щоб в майбутньому розміщуватися в юридичній столиці України. Це була б історична подія, підкреслює ініціатор пропозиції. Больше трех месяцев назад я встречался с Александром Николаевичем Тупицким, председателем Конституционного суда Украины, и мы с ним обсуждали этот вопрос. Возвращались вот буквально месяц назад, еще раз обсуждали. Было очень неплохо, если бы городской совет проголосовал за это предложение, чтобы именно разместить Конституционный суд, отдельную ветвь судебной власти в Одессе. Я думаю, что это здорово, это хорошо, но мы должны еще что-то сделать. Надо показать, что одесситы хотят, чтобы Конституционный суд Украины находился в Одессе. На думку Сергія Ківалова, переїзд такого впливового органу влади, як Конституційний суд України, у кращу сторону позначиться на розвитку нашого міста. Це і поштовх у розвитку інфраструктури, і нові робочі місця, і особливий статус Одеси. Тепер слово за депутатами і мером.